Повторна експертиза, яку робили у Києві у справі про ДТП за участі переселенця з Маріуполя Володимира Щербини та патрульних, суперечить висновкам експертів Запорізького криміналістичного центру. Чергове засідання у цій справі відбулося у Комунарському районному суді Запоріжжя. За словами експерта Незалежного інституту судових експертиз Костянтина Скорохода, Володимир Щербина, якого обвинувачують у скоєнні аварії, керуючи автомобілем ЗАЗ, дотримувався правил дорожнього руху, зокрема при повороті на перехресті. Виїжджаючи на перехрестя, водій, повертаючи ліворуч, повинен впевнитися, що в нього нема перешкод від автомобіля, який рухається в зустрічному напрямку, і повороті наліво, він повинен впевнитися, що він безпечно буде повертати. Він має право розраховувати, що ніхто під цей час не буде виконувати об'їзд на перехресті. Навіть якщо він побачив автомобіль СКС, який рухався позаду, водію автомобіля ЗАЗ, по-перше, на перехресті забороняється зупинятися. І в даному випадку, що йому було рухати прямо, а не повертати ліворуч, тому що СКС захотів обігнати його. І що також немаловажливе, що Щербина, те, що сказав експерт, що Щербина подивився в дзеркало, тобто він не порушив цього пункту. Проте, якщо б автомобіль СКС не перевищив швидкість більше, ніж на 20 км на годину, то аварії би ніякої не відбулося б. Сторона потерпілого патрульного від коментарів журналістам Суспільного відмовилась. Нагадаємо, торік, 30 серпня, службова автівка патрульної поліції зіштовхнулася з машиною переселенця Володимира Щербини на перехресті вулиці Культурної і Таманської у Запоріжжі. В результаті розслідування Щербину звинуватили у порушенні правил безпеки дорожнього руху. На наступному засіданні 8 грудня відбудуться судові дебати. Таке рішення ухвалив суддя Комунарського району суду Роман Холод.